Так, ну що, можна зробити маленький підсумок попередній. От, вибрали ми фон, зробили ці монети, назвемо їх так. От, залишилося за великим рахунком зробити оцей фрагмент. Ну і тут задекорувати. І на шліфовку. Використали ми стамесок 4, 8, 12, ні, так, не так. Ті, що ми тут повідбивали, це є у нас 4, 8, 10. Ну і тут ще додатково клюкарзочка маленька, ножичок такий, ну це такі якби додаткові такі. Це клюкарза і пряма стамеска десь підібрати. Але в основних от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, так, 11 стамесок. Ну, отак. Зараз подивимося, чи нам вистачить тих, щоб справитися тут. Чи нам буде ще треба щось додати, якісь декілька профілів. Ну, приступаємо далі до роботи. Зараз я підберу і подивимося.